Я чего-то про себя не знаю, оказывается. Есть такое приложение Дия. В этом приложении есть типа все документы. Вот и решил мой сын проверить, ну, просто просмотреть свои документы. Дивится на меня и каже: «Мама, я что-то про тебя не знаю, да?» Я такая: «Ну, что я русская?» А он: «Да нет, у него в свидетельстве про народження написано». Я зараз поставлю той документ, що там написано, хто я, звідки я. Для мене це дуже неочікувано. Меня завербовали, когда я пропустила этот момент. І я не знаю, як це виправити. І звідки підтягнулася ця інформація, я не знаю. А у чоловіка в свідоцтві про шлюб все гаразд. Я громадянка України. Ну, дуже смішно було.